Сучасний російський корабель «Іван Хурс» атаковано дронами. Про це весь день б'ють на сполох російські пропагандистські ресурси. Стверджують, що корабель-розвідник атакували 3 морськими дронами за 40 морських миль на північ від протоки Босфор. При цьому заявляють про нібито причетність українських суден, які прямували за зерновою ініціативою. Росіяни стверджують, що атаку відбили і корабель цілий, але жодних підтверджень цьому немає. Ба більше, невдовзі почали масово видаляти повідомлення про це. Слід зауважити, що стаття 19 Конвенції Монтре забороняє прохід військових кораблів держав у стані війни, але дозволяє їм повернутися у порти прописки. Ще минулого року «Іван Хурс» помічали в окупованому Севастополі. Росіяни стривожили кримських колаборантів задимленням Керченського мосту. Незаконну переправу приблизно на годину оповило густим димом. Місцеві припускали черговий удар по важливій складовій ворожої логістики. На деякий час навіть було припинено рух так званим Кримським мостом. Але окупаційні ватажки назвали це навчаннями Росгвардії, таки не пояснивши, що то були за маневри та чому не попередили завчасно. Бахмутська операція триває. Збройні сили тиснуть ворога на флангах. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський заявив, що оборонці мають успіхи та поділився сповіддю полоненого окупанта. Такого собі Дениса Попкова взяли бійці 3-ї штурмової бригади біля Бахмута. Той запевняв, що залишився останнім з виживших на позиціях, а на передову потрапив майже непідготовленим. Мотивацією йти на загарбницьку війну та вбивати українців пояснив злиднями та боргами. У мене долг год назад був 330 тисяч. А он росте в геометричній прогресії, там по 20 тисяч ежемесячно. Тобто на даний момент вже 500 000, наверное. Вот, я говорю, где такі деньги в этом? Чергові спроби ворожого наступу в бік Хромового, що західніше Бахмута, провалилися, інформує Генеральний штаб. Окупанти завдають авіаційних ударів і безперервно криють з артилерії. Мають потужну відповідь українських оборонців, зокрема воїнів 93-ї бригади. Холодноярівці продовжують перемилювати хвилі росіян з найманців, зеків і професійних штурмовиків, які усе ще прагнуть заволодіти останніми кварталами Бахмута. Піхота вся, кожному можна давати Героя України. Весь удар приймає на себе піхота. Я це неодноразово говорив всім. І всі ці спецнази, ССО, весь удар приймає піхота. Найбільше. І завжди перший. 18 років колонії за надуману спробу повалення російського ладу та буцімто тероризм. Такий вирок від військового суду в Ростові-на-Дону отримав кримсько-татарський бранець Ернес Сейтосманов. Перші 4 роки за російським присудом він проведе у найважчих умовах в'язниці. Потім у виправній колонії. У так званому останньому слові Ернес назвав закиди проти нього продовженням репресій проти Кремля. Несмотря на столь жесткое наказание, я, честно говоря, восхищаюсь Эрнесом. Он не теряет присутствие духа, достойно встретил тот страшный приговор, по преступлению которого, я убежден, он не совершал. У цьому переконані й всі, хто здолав близько 1000 кілометрів, аби підтримати кримця на судилище. Усередину пустили лише 3 слухачів, бо окупанти навісніють від підтримки бранців і єдності Кремлем. Сценарий разработан, гонение, вытеснение по национальному признаку, по религиозным признакам. Все.
Ернеса Сейтосманова заарештували після облави у лютому минулого року. Тоді одразу в кількох районах Криму російські силовики затримали 4 людей – Ансара Османа, Марлена Мустафаєва, Ернеса Сейтосманова та Амітхана Абдулвапова. Усіх звинуватили у тероризмі та спробах повалення конституційного ладу в Росії через нібито участь в організації Хізбут-Тахрір. Якщо ти не паства Гундяєва, іди до в'язниці. Такий підхід окупантів, які затримали чергового вірянина свідків Єгови у Севастополі. До помешкання чоловіка вдерлися одразу кілька озброєних автоматами ФСБівців. Знайшли так звані заборонені книжки і в кайданках відвезли чоловіка до окупаційної управи. Росіянам не сподобалося, що вдома у Севастопольця упродовж 3 років збиралися його однодумці, які, вочевидь, недобре словом згадували росіян. Бранця звинуватили в організації буцімто екстремістського осередку. День масового та безсенсовного віджиму. Окупаційна влада Криму заявила про так звану націоналізацію майна ворогів Росії. Загалом 50 власників. На справжній фетиш перетворили квартиру родини українського президента в елітному житловому комплексі «Імператор» у Лівадії. Це обійстя родина Зеленських придбала ще до окупації навесні 2013 року за понад 1 мільйон гривень. Згідно з декларацією президента, її площа майже 130 квадратних метрів. Окупаційна влада не перший рік обмірковувала такий собі офіційний віджим обійстя, але наважилися лише зараз. Окупанти одразу ж виставили його на аукціон, а гроші обіцяють витратити на війну проти України. Все, кто мечтает о том, что в Крыму что-то будет, то есть пусть оставят свои мечты в покое. Серед інших ворогів Росії, на чиє майно вирішили зазіхнути окупанти – Меджліс. За 7 років після незаконної заборони представницького органу вони зважились рейдернути спорожнілий офіс у Сімферополі. До слова, раніше ним також користувався фонд «Крим» та редакція кримсько-татарської газети «Авдет». Навіть в розпал окупації Криму на будівлі майорів український прапор, поки не залишився останнім на півострові. Але за роки арешту офіс Меджлісу перетворився на руїну, розбиті шибки, розмальовані стіни та безлад всередині. Російських окупантів не зупинило і те, що в даний час позов благодійної організації «Фонд Крим» про незаконний арешт будівлі, що належить йому, і про перешкоди з її використання власником комуніційований Європейським судом з прав людини і чекає свого розгляду по суті.